Зірки не будуть відомими без мас-медіа, тому їм якомога частіше варто з'являтись в потрібних журналах. Таких, наприклад, як Billboard. От вони і стараються з усіх сил, аби туди потрапити. Авторитетний журнал Billboard запустив серію вечірок під назвою Billboard Trend Party за участю представників українського та російського шоу-бізу. На сторінках цього видання мріють опинитись усі виконавці, адже це говорить про їх визнання. П'яні дядечки, мені дуже подобається, які... делают вот так, они на самом деле положительно заряжают нас для того, чтобы мы отдавали больше и больше энергетики людям, которые нас любят, либо они любят, просто слушают. Вы сегодня видели, что мы делали для того, чтобы попасть в журнал. Я думаю, что это того достойно. Потом и кровью, вы не видите, как просто. Я так сильно хочу в Billboard, Billboard. Я еще раз повторюсь, I love you, baby. Учасники групи знають не тільки дрес-код, але й код, через який можна потрапити до рейтингового журналу. Саме його вони нам і розшифрували. Люди, будьте собой, не следуйте стадным инстинктам, самовыражайтесь, выделяйтесь, да, так как это делаем мы. И у вас будет все хорошо, вы будете в Billboard'е. Ну що ж, тепер ви в темі усіх кодів та дрес-кодів. Ловіть свій меседж і робіть висновки. Назовіть свій пароль.